не встигли скучити за теплими посиденьками у нашій чудесній атмосфері, а ми знову запрошуємо вас до нас. 6 разів на тиждень чудесний канал дарує вибухові емоції, загадкові враження та позитивний настрій. Ми доведемо, що весь світ у ваших руках. А якщо раптом щось стане незрозуміло, чудесний канал відкриє нові горизонти та цікавинки. І що ж за дитяча програма без захоплюючих фокусів, незвичних винаходів та бурхливих пригод? А на десерт кожного глядача чекатиме мультфільм. Приєднуйтесь до теплої команди чудесного каналу!